і ми просимо про відповідь від світу, про відповідь на цей терор. Хіба це велике прохання створити над Україною безпольотну зону? Хіба це забагато? Це врятувати людей, гуманітарну безпольотну зону, умови, за яких Росія вже не зможе щодня і щоночі тероризувати наші мирні міста. Якщо це забагато, ми пропонуємо альтернативу. Ви знаєте, яких захисних систем ми потребуємо постійно, С-300 та інші подібні системи. Ви знаєте, наскільки багато залежить на полі бою від здатності застосовувати авіацію, потужну авіацію для захисту своїх людей, своїх дітей, своєї свободи, землі. Літаки, які можуть нам допомогти Україні, які можуть допомогти Європі.